час процеси декомунізації в Україні, коли почали на Верховній Раді голосувати, наприклад, той самий Кіровоград на Кропивницькій замінити. Тобто відбувалася декомунізація в Стопенівці, не оминуло і території окуповані, не оминуло території Криму. Інститут національної пам'яті відпрацював активно цю топоніміку і знайшов в Криму 75 назв, які підпадали під декомунізацію. Це є там Чапаєвське, Леніне, Красноармійське і так до 75 назв, які потрібно помінювати. Я сподівався, що український інститут національної пам'яті ці назви поміняє на назву України. А він поміняв на всі 100% кримкодокатів. 100%! Я чому підкреслював? 10% населення буде диктувати нам свою волю. Це є дуже серйозний момент. Дивіться, от я сидів, пішов пані Оксану, вона вибирає ремонтувати наступну карту до Закарпаття, бо там було. В Закарпатті є 10% мадярів, 10%. Але в Закарпатті є 65% українців. Тобто ніякий сценарій в Закарпатті не можливий. Чому? Тому що корінний етнос є український, який домінує. Чому можливе це було в Криму? Тому що тут домінував російський елемент. І це дійсно. Другий момент. Є такий відомий історик, публіцист, вже навіть ведучий програм Вахтан Кіп'яні. Цей Вахтан Кіп'яні видав до нас, хоча ми зараз бачили слово не відомо, видав до нас карту просто Крим. На серці все, я думаю, ну це цікаво. Він виступав з тою картою, в першу чергу поїхав в Варшаву. Зустрічався з тим в Варшаві, нема кримських татар. А що з поляками говорить? Він знайшов українське середовище, там вже об'єднані українці в Польщі. З ним зустрівся, він їм презентував цю карту, Крим. Ця карта, ну наша скромна карта. Це є А2 формат, помимо ватна. А він видав карту, 2 ватна. Він поміняв назву Криму. 100% на кримських татарах. Тобто нема ніякого Сімферополя, ніякого Севастополя. Це все пройдений етап. Це кримські татари. І кажуть, що українці принесли там в Варшаві. І правду принесли. Очі їм розкрили. Що виявляється, що все те було колись таке наше, але татарське. Чи половецьке. Потім він з тою картою поїхав з там випробував, поїхав в Луцьк і зібрав, ну вже 100% українців, там вже не треба було шукати, пару шкіл запросив і їм представив карту. На ура, слава Кіп'яні! Я його коли побачив тут, на формі, я зовсім не слава йому сказав. Сказав, що він працює на іноземній розвитку. Тому що ніколи український державний діяч, український патріот не може перекрутити та дійсність в сторону 10%. Розумієте, що тут закладено? Якщо народу, який прийшов на нашу землю в 15 столітті, сьогодні складає 10%, віддати, дати йому тепер автономію, сказати, що в Мавмова 100% буде татарська, і це виявиться, як буде татарські назви татарські. То тобі поляки скажуть, почекайте, там його виходять в довшу воду. І на Україні не скільки часу буде, розумієте, що почнеться. І от ці загравання з національними меншинами в такому контексті, вони є не то, що небезпечні, вони просто є злочинні. За це потрібно притягати до відповідальності. Але ці речі потрібно знати. І от для цього скромний колектив, який сьогодні переклад виступав, такий продукт для суспільства запропонував. Щоб суспільство трошечки ставало національно свідомішим і не просто на рівні популізму. Слава Україні, вважаю слава! І на тому патріотизм закінчується.
а щоб суспільство було збройно аргументами в дискусіях. Ну я дивлюся, що Джалалу відправили відповідальні виступати не на форумі. Там було англійською мовою спів і кримською татарською. А до чого тут Україна? Україна тут до чого? Тобто розумієте, в таких речах всі криється величезна політика. Величезна політика. Криється. І через те, щоб українці знали, що говорити, коли говорити, говорити не тільки розумно, але й аргументовано, наша карта.